турецькі аналоги або датські аналоги, вони коштують від 3 мільйонів гривень. Ця установка, яка повністю вироблена в Україні, коштує це 400 тисяч гривень. Ця система повністю виконує всі ті функції, що і зарубіжні аналоги. Кожного дня потрібно перевзувати колеса не тільки на великих, там, Max Pro, Кірпі, а й навіть Хамві, такі маленькі колеса. І якщо цим станком можна зробити це за 15 хвилин, повністю весь комплекс по перевзуванню ранфет-ставки, то руками на Хамві це може зайняти декілька годин, а на Max Pro і на Кірпі у нас є відео, як Карадах просто бере болгарками, розрізає покришку, щоб дістати цей ранфлет, потім наїжджають броньованою технікою на ці ранфлети, намагаючись їх якось стиснути, і потім намагаються це все вставити в покришку. І реально це мінімум один день одне колесо. З цим станком можна робити 15 хвилин одне колесо. Техніка завжди буде з ранфлетами, техніка, ви можете бути впевнені, що з пробитими колесами вона завжди зможе повернутися назад.